про наркотики, про закладки, про те, що ширку варять в під'їздах. Як на рахунок кави у ліжку? Не стримуйте себе. За фахом юрист. Працював сам на себе. Про 90-ті поговоримо? Я не жалкую, я роблю висновки. Продав Мазераті, купив там броньований крас. Хоча ні, не черчить. Давайте я одну історію про Тайсона розповім. І хтось там ще дозволяє казати, що наше місто якесь не таке патріотичне, все таке. Не потрібно ходити до пам'ятників, як на флешмоб. Але ви не були гарним хлопчиком. Головне вчинки. Вас вважають брутальним і сексуальним. Свій соняшник, своя кукурузка, там все інше, там тундра, пупік і катруся. Це крутіше, ніж кава, повірте.